продаж новорічних красунь розпочався. В асортименті є линки, сосни та піхти. Обов'язковою умовою продажу цих дерев є маркування, яке підтверджує легальність вирубки. Бірки можуть бути двох типів, навіть трьох. Ще є чорна бірка, яка кріпиться до дерева хомутом. Є пластмасова бірка, яка так само кріпиться за допомогою пластмасової смужки. Є паперова бірка. Всі вони мають штрих-коди, ці бірки. Всі вони, їх можна перевірити. Заготівля дерев на продаж починається ще на початку грудня, розказує продавець Віра Михайлівна. Підготовка документів займає багато часу. Якщо купувати не в місцевому лісгоспі, продумати треба ще й транспортування. Заїхали ми от в Волинь, де то числа ми 3-го були там, составили договір. От, а тоді через недільку часу там почали нам рубати її, вивозити. В цьому році ціна на головний атрибут новорічних свят сягає від 200 гривень за дерево, сосни та ялини. Зібрані з гілочок піхти дешевші від 100 гривень. Продавці нарікають на велику різницю з тогорічними цінами. Різниця навіть от доставки, от туди машина нанята є, різниця у 10 тисяч. От. І закупочна ціна, відпускна ціна, теж різниця в 10-15 гривень за штуку. Секрет правильного вибирання ялинок у кожного миколаївця свій. То, щоб вона була ровненька, пушистенька, щоб вона була чіпована, щоб вона вироблена офіційно. Її вирощували для того, щоб вона стала потім украшенням праздника. Щоб ёлка була пушиста, щоб ёлка відповідала кімнаті, розміром кімнати. Якою б не була ялинка, головне її завдання – дарувати новорічний настрій.